Друзі, вітаю! Сьогодні 15 червня і зараз будемо проводити останнє підживлення озимого часнику. І це підживлення буде спрямоване на збільшення головки і на покращення її якості, в тому числі покращення зберігання в зимовий період. Ось так зараз виглядає наш часник. Вирощуємо 4 сорти, я раніше вже розповідав. Відносно зелений колір, але за місяць до прибирання часник зазвичай починає жовтіти. Чому це відбувається? Тому що пластичні речовини, які накопичилися в листях, починають переміщуватися рослиною в головку. Давайте зараз подивимось, як виглядає за місяць до уборки часнику сама безпосередня цибулинка. Для цього пропоную пожертвувати однією рослинкою. Давайте її витягнемо. І ось так зараз вона виглядає. Ось такий вигляд має. Що я можу сказати? Все як повинно бути. Цибулинка почала ділитися на окремі зубчики. Саме зараз формується врожай. І тому підживка, яку ми проведемо в цьому відео разом з вами, вона і буде сприяти подальшому, скорішому збільшенню цибулини. Перед проведенням підживки проводимо полив. Якщо часник сухий, якщо йшли дощі, звісно, поливати не треба. У нас трішки дощів було, але все одно треба зволожити для того, щоб краще підживка, яку зараз приготуємо, проникала до кореневої системи і могла бути засвоєна безпосередньо рослинкою. Оглядово-підготовчі роботи завершені. Давайте поговоримо, чим краще за все підживити. Ми будемо зараз підживлювати монофосфатом калію. Я впевнений, у переважної більшості з вас є таке добриво. Якщо немає посилання, залишу в описі під цим відео. Якщо немає монофосфату калію, але є, наприклад, майстер з формулою 3 азоту, 11 фосфору, 38 калію, то можна використати його. Якщо є сірчано-кислий калій, то можна використати сірчано-кислий калій. І по пріоритетам, якщо розставити ці 3 добрива, які я назвав, на першому місці монофосфат калію, тому що калій і фосфор будуть найкращим чином впливати зараз на збільшення головки, перше. По-друге, вони будуть більш міцними створювати лусочки, і завдяки цьому часник буде краще зберігатися. І головка буде більшою, дійсно, якщо ми підживимо монофосфатом калію. Якщо підживимо, на друге місце я би поставив по пріоритету сірчано-кислим калієм. Як бачимо, це також безазотне добриво. В його складі є багато калію, який буде транспортувати накопичені пластичні речовини з листя в цибулинку. Але в сульфаті калію є також сірка. Якщо ви підживите саме сульфатом калію, то у вас буде гостренький часник. Ще гостріший, ніж ми його підживимо зараз монофосфатом калію. Це для любителів такого гостроти на часнику. І ось майстер, в якому є трішки азоту, я поставив на 3-е місце. Це якщо взагалі немає монофосфату калію або сірчано-кислого калію. Тут є азот. Азот часнику перед збиранням вже майже не потрібен. Не майже, а не потрібен. Тому що він погіршує, по-перше, потім в майбутньому лежкість, він зменшує вміст сухих речовин і він змушує рослину ще працювати над нарощуванням листя в той час, як за місяць до збирання врожаю, нарощувати листя вже на рослині часнику не потрібно. Їх нарощувати треба було раніше, до цього дня. Зараз ми працюємо вже не над листями, а працюємо над збільшенням цибулини. Тому дуже бажано все ж таки використовувати безазотні добрива, фосфорно-калійні. Ось чому ми і використовуємо саме монофосфат калію. В яких кількостях його будемо застосовувати? 20 грамів на 10 літрів води. Стандартна норма, в принципі, в переважній більшості ми так і використовуємо монофосфат калію при розведенні для будь-яких рослин. Він
важкий, важче, наприклад, того ж майстра, тому ложечка у нас без гірки, ось так вона набрана. І розчиняємо в водички. Ретельно перемішуємо. Хоча монофосфат калію розчиняється дуже добре, але все ж таки треба трішки попрацювати. Полив проводимо шляхом розливання по поверхні. Навесні я показував, ми проводили перші підживки, там робили біля кожної рослини отвори для того, щоб донести до кореневої системи живільний розчин. Зараз в цьому потреби немає, тому що коренева система часнику, вона вже під поверхнею і достане без проблем ось цей розчин, який зараз проникає в ґрунт. Ось що стосується безпосередньо підживки, але варто сказати і за проведення поливів за 2 тижні безпосередньо до збирання врожаю, поливи повністю завершуємо. Вода вже не буде потрібна рослинам і навпаки, відсутність води за 2 тижні до збирання врожаю буде стимулювати відтік пластичних речовин з листя в цибулинку. Це такий невеличкий агротехнічний прийом завершення поливу за 2 тижні до збирання часнику озимого, який дозволяє ще додатково повпливати на збільшення врожаю. Ось що хотів розповісти в цьому відео. На цьому завершую. Бажаю вам гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. І користуючись нагодою, по традиції хочу запросити вас підписатися на мій телеграм-канал. Посилання залишу в описі під цим відео. Там я багато розповідаю за вирощування рослин. Буду вас там чекати. Дякую ще раз. До побачення.